Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Бій на Донбасі завершився. Російські військові ганебно відступили. Сьогодні у п'яту річницю Дебальцевської трагедії бойовики та окупанти влаштували цинічну провокацію. Зранку вони атакували позиції об'єднаних сил поблизу населених пунктів Новотошківське, Оріхово, Кримське, Хутір, Вільний. Обстрілювали зі зброєю, що заборонена Мінськими угодами. Українська армія дала гідну відсіч агресору. Противник запросив режим тиші. На жаль, в нас є втрати. Один військовий загинув, 4 отримали поранення. Президент України Володимир Зеленський зібрав Раду національної безпеки та оборони. Обговорюють ситуацію та складають план подальших дій. Україна відзначає 6-ту річницю Революції Гідності. У ці дні ми також вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Три дні 2014 року з 18 по 20 лютого стали кульмінацією революції і її найбільш кривавим періодом. Оголосивши в центрі Києва антитерористичну операцію, силовики застосували проти протестувальників бойову зброю. Підпалили будинок профспілок і кілька разів безуспішно штурмували Майдан. На барикадах загинули майже 100 українців, понад 1000 були поранені і сотні заарештовані. Все скінчилося ввечері 20 лютого. Верховна Рада ухвалила постанову про засудження насильства, яке призвело до загибелі громадян України. Щороку в Києві та інших містах країни в кінці лютого проводяться жалобні заходи в пам'ять про загиблих революціонерів. Заплановані такі і на Дніпропетровщині. В Україні затвердили алгоритм евакуації українців та іноземців з Китаю. Країна має чітку схему прийому супроводу і поселення людей в ізоляторах. Про це повідомили представники МОЗ. Відповідні служби також відпрацювали процедуру утримання евакуйованих осіб впродовж щонайменше 14 днів в ізоляції без контакту з оточенням на території України. На борту літака, який полетить до Уханя, будуть українські медики, які супроводжуватимуть евакуйованих, а в подальшому перебуватимуть разом з ними в місці ізоляції та проводитимуть медико-санітарне спостереження. До місця обсервації усіх доправлять окремими транспортними засобами під охороною. Територія буде під цілодобовим захистом працівників Нацгвардії та поліції. Евакуюються здорові люди. На борт людей з симптомами гострої респіраторної хвороби не буде допущено. Це загальносвітова практика евакуації з карантинних зон. Перед потраплянням на літак проходиться медичний огляд китайськими медичними працівниками. Додатково перед підйомом на борт всіх евакуйованих громадян буде обстежувати медична команда Міністерства охорони здоров'я. В подальшому зони в літаку розмежовані так, щоб виключити можливість інфікування серед пасажирів в разі, якщо в когось будуть проявлятися симптоми. Захищені чи ні наймані працівники? У Дніпрі податківці та інспектори з питань праці перевірили, як роботодавці дотримуються трудового законодавства. Черговий рейд провели в одному із торговельних центрів міста. Контролерів цікавило питання офіційного працевлаштування співробітників ФОПів. Як проходила перевірка, бачили і наші журналісти. Працівники інспекції з охорони праці та податківці перевірили з десяток підприємців, які орендують приміщення в торговельному центрі. У всіх запитували одне – чи оформлені працівники? Звісно, оформлені, у нас все оформлені. Документи, які є у вас, які все на офісі. Це не перший рейд інспекторів, тож цього разу перевіряли за списком податкової служби. Його склали за результатами попередньої інспекції. Ревізори хотіли одного – побачити документи, що підтверджують офіційне працевлаштування співробітників. Але в жодного ФОПа їх на руках не було. Щоб уникнути санкцій, необхідні папери треба надати протягом 30 днів. Якщо буде виявлено неоформлені лица у суб'єктах господарювання, підприємця, які знаходяться на єдиному налогу першої і третьої групи, то йому буде винесено предупреждення. И в последующем, если он в течение года все равно у этого предпринимателя будут выявлены неоформленные лица, то тогда подвергается он штрафной санкции в размере 141 169 гривен за каждого работника.
паралельно із перевіркою інспектори провели і роз'яснювальну роботу серед підприємців. Говорили про те, наскільки важливо офіційне працевлаштування людей та пояснювали, що загрожує роботодавцю при порушенні трудового законодавства. Нами сьогодні проведено масову роз'яснювальну роботу серед платників податків, роз'яснення вимоги Кодексу законів України про працю, додатково повідомлено працівників про офіційне працевлаштування, роз'яснення, які повинні бути документи та які повідомлення повинні бути подані до Державної податкової служби, які підтверджують офіційне трудоустроєння працівників. Деякі підприємці не зраділи інспекторам і просто позачиняли двері своїх крамниць. Фахівці не раді чинити опір. Кажуть, якщо б інспектори прийшли перевіряти саме їхню торгову точку, на них чекали б величезні штрафні санкції – 100 мінімальних зарплат або понад 472 тисячі гривень. З початку року у Дніпрі на такий штраф наразили себе 9 підприємців. Тому ревізори продовжать свою роз'яснювальну роботу та регулярні перевірки щодо дотримання трудового законодавства. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Практично кожен п'ятий українець сьогодні працює неофіційно. Найчастіше у сільському господарстві, оптовій та роздрібній торгівлі, будівництві, транспорті та кур'єрській діяльності. Тому по всій Україні розпочали масштабну інформаційну кампанію. 600 інспекторів праці спільно з Пенсійним фондом, податківцями та службою зайнятості включилися у роз'яснювальну роботу з роботодавцями. Урядовці кажуть, перші результати вже є. Лише за два тижні до ДПС надійшло понад 107 тисяч повідомлень про укладення трудових угод з працівниками. Паралельно з роз'ясненнями йде інспекційна кампанія. Вона триватиме до 21 лютого. Шкуродерство процвітає. Цьогоріч у Дніпрі відкрили 4 кримінальні провадження щодо жорстокого поводження з тваринами. Чергова історія, яка збурила дніпрян. Невідомі відтяли песику 4 лапи. Як він почувається та що кажуть ветеринари про його майбутнє – далі в нашому сюжеті. Я не кусаюсь. Ветеринарка Оксана Перезядько розповідає, Сільвера до ветеринарної клініки небайдужі привезли в жахливому стані. З гнійними ранами та запаленнями. Тваринка була виснажена і майже не рухалася. Песику відрубали всі лапи. Наразі його лікують та планують протезувати. Ми узнаємо і у нас в країні, навіть у нас в місті. Ми узнаємо в країнах Європи. Ми ще не можемо предположити, які іменно потрібні протези, тому що ми не знаємо, як буде заживати культя на цих лапах. Как именно это будет вживляться имплант, потом надеваться протезы, либо же это будет как специальная чашка и потом фиксироваться. Поэтому цена еще неизвестна. Скалічити лагідно та довірливу істоту могла людина з психологічною травмою, переконані експерти. Психологиня Леся Пінчук не виключає, це могли зробити і підлітки, адже діти бувають жорстокими. В неосознаному віці, коли чоловік маленький, він з любопитства може совершати жорстокі действия, которые никто никак не регулирует, никто не объясняет, что там так нельзя, ты причиняешь боль и так далее. У Дніпровській поліції говорять, у 2019-му відкрили 15 кримінальних проваджень щодо жорстокого поводження з тваринами. Знущання над Сільвером – це вже четвертий випадок, зафіксований цьогоріч. Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України, саме жорстоке поводження з тваринами. Собаці відрубали чотири лапи. Собака зараз знаходиться в ветеринарній клініці. Правоохоронці встановлюють всі обставини події, триває досудове розслідування. Кримінальний кодекс передбачає серйозне покарання за каліцтво тварин. Живодера можуть ув'язнити мінімум на 8 років. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!